Дива трапляються навіть у темні часи. Всесвітньо відомий тенор Андреа Бочелі та його син Амос забрали до себе собаку із звільненого від російських загарбників міста Куп'янськ, що у Харківській області. Про це повідомили волонтери. Песика звати Джек, і він дивом вижив під час окупації і потужних обстрілів у місті. Він втратив слух, мав невелике осколкове поранення на спині, але, як кажуть волонтери, зберіг доброту до людей і міцний характер. Джек уже зустрівся зі своїми новими власниками, і тепер він житиме в Італії в родині Бочеллі.